Записатись до лікаря, не виходячи з дому. Електронна медична система Хелсі діє тепер і в Павлограді. Запустили її в центрі первинної медико-санітарної допомоги. В його складі 9 амбулаторій. У них обслуговується близько 110 тисяч місцевих мешканців. Далі більше. На кожного пацієнта планують завести електронну медичну картку. У ній будуть зберігати записи про історію хвороби, курс лікування і результати аналізів. Павлоград став п'ятим містом, де запустили електронну чергу. Я думаю, что это облегчит жизнь нам, пациентам, в том, что если мы записались на конкретное время, то я на это время прихожу и знаю, что я потрачу его мало, не буду часами сидеть в очереди у врача. То есть пришла, проконсультировалась, доктор назначил лечение или послал дальше к узким специалистам. Город Павлоград – еще один населенный пункт на карте Днепропетровской области, который подключил услугу электронной очереди, означает, что жители города – они будут сидеть в очередях, могут, находясь дома, по интернету записаться к врачу на конкретное время, прийти и именно в это время к врачу попасть.